це підприємство я вклала душу, багато років своєї праці. Нас навіть не вкрали, у нас просто повиривали, повидирали обладнання забійного цеху, майже все, шматками. Десь ми порахували збитків по обладнанню декілька мільйонів гривень. У нас немає ніяких інших варіантів, треба спробувати, бо ми не можемо запуститись, коли в нас нічим гріти цеплят. Вакууматор дає трошки більше строку придатності курки, і ми спробуємо ще як додатковий напрямок нашого бізнесу вакуумувати та продавати вже готову переробку курки. Не тільки обладнання, яке мені надали, корисне для мене, а й сама віра організаторів цього проєкту в тебе. Кожен, хто побував у окупації, бізнес, майже були зневірені, але віра не згасає, бо є підтримка.